Національний корпус вимагає від Міністерства закордонних справ відіслати угорського консула із Закарпаття через скандали з паспортами. Йдеться про відео, яке набуло широкого розголосу днями. На ньому громадянам України нібито видавали угорські паспорти. Ті присягали на вірність сусідній державі. Я отримали інструктаж тримати все це у таємниці. Нині через це під стінами МЗС протестували кілька десятків представників Нацкорпусу. За подією спостерігає кореспондент 5-го каналу Ірина Сисак. І маємо можливість говорити наживо. Ірина, вітаю, скільки людей прийшли на цей протест, як вони налаштовані, чого, власне, вимагають? Вітаю, колего. Сьогодні під Міністерством закордонних справ зібралося близько сотні активістів. Всі вони учасники Національного корпусу. Учасники акції вимагали у міністра закордонних справ Павла Клімкіна негайно вислати з України угорського консула після скандалу з видачею угорських паспортів, що відбувся тиждень тому у місті Берегово на Закарпатті. Кажуть, така ситуація просто неприпустима та небезпечна для цілісності України. Далі про думки активістів у прямій мові. Акція – це, перш за все, належна реакція Міністерства закордонних справ на даний кричущий прецедент. Зокрема, це висилка консула, який знаходиться саме в місті Берегово, за його таку поведінку, яка порушує дипломатичні норми. Крім цього, одне з наших вимог є також ініціювання Міністерства закордонних справ розробки стратегії протидії повзючому сепаратизму, оскільки такі прецеденти вони характерні не лише для Закарпаття, а наслідки можуть бути кричущими, що ми вже побачили на Донбасі і в Криму в 2014 році. Як відомо, після скандалу Павло Клімкін також заявив про намір вислати угорського посла, однак остаточних рішень не було прийнято ще досі. У відповідь угорська влада заявила, що також вийшли українського консула з Угорщини і блокуватиме просування України в Європейському Союзі, наголошуючи на тому, що подвійне громадянство – це норма в країнах Європи. Однак активісти з позицією Будапешта не погоджуються. Висока консула, насправді, це мінімальне, що має зробити Україна в контексті загальних прецедентів в світі. Вибачте, ловлять шпигунів, відсилають консулів моментально. Те, що Угорщина вийшли консулів, хай вона пояснить Раді Європі, через що вона вийшли консулів України з Угорщини. Хай вона набереться сил. Оці всі, вибачте мені, фрази про те, що ви нам, ми вам, вони не діють тут. Це реальна міжнародна політика, це не базар-вокзал. У нас є прецедент, у нас є позиція. Будь ласка, ми висилаємо консула. Прямої відповіді від Павла Клімкіна активісти так і не отримали, оскільки він перебуває на засіданні Генеральної асамблеї ООН, яка зараз триває у Нью-Йорку. Однак до них вийшов представник МЗС, який розповів, що Клімкін чекає зустрічі з угорською стороною, яка відбудеться близько 18-ї години вечора. Вже після неї можна буде робити якісь висновки. Активісти також передали офіційний документ зі своїми вимогами, який попросили передати пану Клімкіну ще до офіційної зустрічі. Наразі вже всі активісти розійшлися. Як далі розвиватимуться події, поки що невідомо. Тому чекатимемо офіційних заяв від можновладців, які найімовірніше з'являться уже ввечері. Студія.